Друзі, ну що ж, коли легенда тренерського цеху вміє не тільки тренувати, але й коментувати, і вміє все робити, ще й грати в футбол, це я про Олександра Кульшу. Так, саме його команда Атлетіко Київ грає з Євробісом. Я, з вашого дозволу, друзі, візьму під ці невеличкі редути свій голос і буду вам коментувати ці поєдинки, які в нас залишаються сьогодні. У нас, нагадаю, Євробіс зараз будуть грати, точніше вже грають з Атлетіко Київ. Команди вже готові показати нам, наскільки ось це крутий центральний поєдинок, як на мене, так, і за накалом пристрастей загалом. По всьому, що можна ще зробити, так, і вже два фоли є у футболістів Євробізу. Саме два фоли дозволяють команді Атлетіко Київ десь, знаєте, грати більш активніше, підставлятись і загалом більше створювати моментів. Ну, поки команда в нас десь більше в центрі поля створює свій момент, що тут в нас фол тепер вже з боку Атлетіко Київ. Два один за фолами, 0-0 за рахунком. Я готовий назвати заявку команди. Давайте розпочнемо з саме футболістів Євробізу. Саме вони є номінальними господарями. Ну і з такими номерами грають помаранчі. Даніїла Ахмадов, 9-й номер. Іван Денисенко. Оце так-так. Вже трохи злякало насправді нас, але тут нас підтримка трохи є, я так розумію, з боку команди Атлетіко Київ. Що тут? Фол. Фол з боку з футболістів Атлетіко Київ. Ну що ж, 2-2 за фолами, і я готовий вам зараз після цього штрафного удару від Євробізу. Прямий удар непоганий, там голкіпер ловить цей удар, навіть не впевнено, вибиває, і контратаки від Атлетіко Київ можна пробити, а тут вище по горобцях, вище воріт, пробиває. У цьому епізоді зараз гравець Атлетіко Київ, і давайте продовжимо називати заявку команди Євробісу. Денис Либерчук, 11 номер, Дмитро Осауленко, 7, Олексій Петренко, 6, Володимир Потельчак, 13, Євгеній Рожевський, 3, Гарегін Сантросян без номеру, Володимир Сердюк без номеру, Петро Фабрика під номером 8 грає за Євробіс. Який же зараз? Що зараз взагалі залітає? Що зараз залітає? Я просто в шоці, і футболісти Атлетіко так само в шоці. У нас Євробіс забиває, і це саме забиває третій номер. Євгеній Рожевський робить рахунок вже 1-0. 1-0 на 5-й хвилині. Так, в нас Осауленко фолить. А чи не Соленко?
Так, третій фол заробила футболіста Атлетіка, так, все ж таки, і я, якщо правильно розумію, ні, саме Євробіз, перепрошую, так, Євробіз заробила третій фол. Ну і Атлетіка Київ в чорних номерах, в чорних кольорах, точніше, грається, і з такими номерами у нас вже футболіст Атлетіко. Олесь Івахнюк, четвертий, Василь Гук під номером 8, Олег Дмитрюк, 23-й, Павло Лакей, 22-й, Сергій Личко, 24-й, Роман Новаков, 12-й, Денис Пономаренко, 18-й номер. Ігор Степанюк, капітан команди, 5 номер, Владислав Стрілець, 99-й, зараз з м'ячем Атлетіко Київ, без фолу, цього разу без фолу, так, вказує рефері. Все чисто, але десь будуть насправді падати футболісти Атлетіко, розуміючи, що ну, там десь підставився, там десь заробив цей фол, ну і спокійно можна десь створювати свої моменти. Ярослав Терещук, перший номер, це продовжую називати вам Атлетіко Київ, заявку команди. І Ілля Якимов під 25-м, відповідно, грає за команду Атлетіко Київ. Так от, Атлетіко Київ, у нас боротьба, така от чоловіча, корпус-корпус, от так от, бачимо, класно, дуже класно грають. І дуже подобається, як загалом команди нас налаштовані на сьогоднішню боротьбу. Рахунок 1-0. Нагадаю, на 5 хвилині Євгеній Рожевський забиває. Поки що не вистачає легенди Атлетіка Київ Олександра Кульші, щоб той показав, як треба. Але він буде десь, знаєте, показувати, як треба. Це саме на тренерському містку. Саме він і саме Олександр Кульша, нагадаю, тренує команду Атлетіко Київ вже досить багато років. Ну а Євробіз ми дуже-дуже добре знаємо. На жаль, ось нас не за Євробіз не грає в минулому сезоні, якщо не помиляюсь, так, за Євробіз грав Захарченко. Ось саме капітан команди, і десь перефронтування прийшло, і це перефронтування, ну десь, знаєте, може, пішло на користь команді Євробіз. Ну і, в принципі, вони почали активніше грати. Не скажу, що без Захарченка вони грають погано. Ні, вони грають так само, як і з ним, але десь, знаєте, по-іншому. По-іншому тактики і інші зовсім гравці дали якусь енергію. У Атлетіко Київ там склад просто божевільний. Вони можуть приїхати як 5, так і 10 людей. Тобто, знаєте, і загалом у Олександра Кульші є можливість для того, щоб склад свій міксувати як завгодно. Ще один фол, тепер Євробізу, четвертий. Чотири фоли вже є у футболістів Євробізу, один гол є у Євробізу, зовсім попереду, всюди попереду, точніше, гравці Євробізу. І поки Атлетіко нагнітає, Атлетіко насправді ось тримає на чужій половині поля суперника, намагається десь контратакувати, намагається десь створювати свої шанси, щоб забити, але ось не вистачає останнього дотику, не вистачає ось останнього такого, знаєте, заключної передачі, заключного голу, заключного дотику, щоб забити цей гол. Ну що ж, у нас час є, в принципі, лише квартал першого тайму, 10 хвилин пройшло, і за ці 10 хвилин команда Євробіз намагається зараз створювати свої моменти. Перехоплення від Степанюка, і той капітан команди вже Атлетіко Київ намагається обігратись з партнером Лучко. Ось набирає хід, прострілює її, і там не замикає дальню стійку. Знаєте, як вчив Олександр Кульша, Павло Легкий просто нічого не зміг зробити, але загалом можливість для цього була. Так, як по методичці працювали футболісти Атлетіко Київ. Простріл на дальню стійку, один гравець, який замикає цю передачу. Личком з м'ячем.
Віддає передачу зараз на Степанюка. Відкривається личко. Під передачу віддає в дотик. Можна пробити. Зараз стійко. Рятує Євробіз. Щастить. Насправді дуже щастить Євробізу. В контратаку може вийти футболіст Євробіз. Непогано по лівому флангу проходить. І залишається м'яч саме у гравців. У гравців саме Атлетико Київ. Ось моменти, які створюють футболісти Євробізу. Бачимо, що вони забили один гол, ну і контратака на контратаці. Так, намагається створювати контратаками, що тут, що другий дотик. Так, другий дотик. Отже, вільний удар все ж таки призначає арбітер, так, за другий дотик від воротаря. Метр від воріт, треба вишикуватись гравцям Євробізу, як мінімум метр, так, і просить арбітер по свистку зараз розіграти цей удар. А тут що, непорозуміння якесь вийшло, так, ну, намагалась поміж ніг прокинути, я так розумію, футболіста Атлетико Київ. Одному, так, один намагався прокинути поміж ніг, інший намагався десь пробити, але бачимо, не вийшла ця тактика, не вийшла цей епізод, який могли реалізувати футболісти Атлетико Київ. Нас досі залишається рахунок 1-0, і зараз з м'ячем Фабріка віддала передачу на партнера, знову Петро. Осауленко десь ставить блок, і тим самим бачимо, Атлетико Київ в контратаку виходить. Раз по раз Атлетико Київ намагається в атаку виходити. Тут на що? Фол з боку футболістів саме Атлетико Київ. Третій фол для футболістів Атлетико і 4 для гравців Євробізу. Нагадаю, саме стільки в нас по фолах є у гравців обох команд. Осовенко на Фабрику. Залишається в нас загалом з м'ячем футболіста Атлетико Київ. Намагання зараз пробити. Є удар! Забиває все ж таки гравець Атлетико Київ. 12-й номер.
17-й, так? Або 17-й, або 12-й. 12-й номер, так, визначається у нас гравець Атлетико Київ. Роман Новаков робить рахунок вже 1-1. По 4 фоли у гравців Атлетико Київ та гравців саме Євробізу. Бачимо досить рівна гра. Досить рівна поєдинок. За Сосолунко прострілює. Прострілу і не забуває в цьому епізоді. Гравець Євробізу. Це був 6 номер. Так само Олексій Петренко. І тайм-аут нас беруть футболісти Атлетико Київ. Ну що ж, тайм-аут взяли футболісти Атлетико, так? Олександр Кульша, певно, щось розказав своїм футболістам, щоб ті рухались швидше, щоб ті намагались, напевно, десь активніше працювати на чужій половині поля. Ну так воно і є, по суті. Так воно і є, по суті, так, Євробіз на чужій половині поля знаходиться, ну, близько 10 хвилин, тобто більшу половину часу вони знаходяться на чужій половині поля, вони це футболісти Атлетико Київ, і забили лише один гол, забили лише один м'яч, який, ну, не знаю, чи переверне гру, чи не переверне. Це треба ще так само від Атлетико відштовхуватись, тому що, ну, гравці Атлетико, певно, з перших хвилин не були налаштовані на те, щоб забити, так, лише один гол. Ось такий от у нас поєдинок, поки з м'ячем гравці Євробізу непогано. Ось контролюють м'яч через голкіпера, вимушений Либерчук через голкіпера свого ж зіграти. Атлетико та й робить, що виманює суперника, намагається десь, знаєте, більше контролю під себе взяти. Ну і Євробіз іноді здається, іноді не здається ось під такий натиск. Але, в принципі, бачимо, все ж таки пропустили футболісти Євробізу, і у Атлетика є, як мінімум, ще 5 хвилин у першому таймі і ще, як мінімум, 20 у другому. Такий от поєдинок, дуже класний матч, ми з вами спостерігаємо. І давайте спостерігати разом, коментувати разом і ставити вподобайки так само разом. Друзі, як каже інша легенда тренерського цеху Богдан Костюк, так, прошу ваші вподобайки, але він каже лайки, але я кажу вподобайки. Так, прошу ваші вподобайки цій трансляції і підписуйтесь на YouTube-канал Street Football Challenge. Нас тут дуже цікаво, дають призи за найкращі голи, дають призи за найкращі сейви. У нас є партнер, один з партнерів, скажімо так, який дає сертифікат на дуже смачне, можливо, так, футболісти казали, що дуже смачне хмільне, і це хмільне, в принципі, дозволяє гравцям забивати просто божевільні м'ячі. Наприклад, ось в минулому турі, якщо не помиляюсь, навіть в позаминулому гравець Атлетико відзначився двома божевільними м'ячами, які потрапили в топ-п'ятірку найкращих голів. Ну і сейви так само в нас
знаєте, так само зараховуються як за красиві і даються за них призи. Так от, а ви можете спостерігати за усіма поєдинками на Street Football Challenge, коментувати обов'язково, коментуйте всі матчі, обов'язково коментуйте разом зі мною. Пишіть в коментарях, наскільки вам поганий коментатор, наскільки вам гарні команди і за кого ви вболіваєте, яку гру чекаєте, тому що сьогодні в нас ось десь, знаєте, сьогодні в нас такі от поєдинки Урбан, майже всі, а завтра і Сільвер, і Бронз можна очікувати. Так, м'яч влучає в руку зараз гравцю Атлетіко. П'ятий фол заробили футболісти Атлетіко Київ у цьому епізоді. У Помаренко влучив м'яч зараз в руку, і Євробіс буде зараз шукати можливість. Немає можливості так для удару. Ну, точніше, була можливість для удару, але немає ось такого якогось акцентованого пробиття по воротах. І п'ятий фол, друзі. П'ятий фол, так, ось те, що можна і було і говорити. Ми говорили з вами на початку поєдинку, що Атлетіко не буде здаватись, не буде намагатись. Євробіс, насправді, так? Євробіс не буде здаватись, буде тиснути, намагатись на своїх опонентів. І що ж, в принципі, це може призвести до забитого голу, мені здається, від саме Євробізу. Ну, але Атлетіко може сказати, ні, не сьогодні. Не сьогодні, тому що ми так само хочемо її забити. Ще у першому таймі, мені здається, от Степанюк зараз м'ячем. Степанюк, ну і просить Колча зараз своїх футболістів трохи вже не гарячкувати. Да, десь створити менше натиску на суперника, ну і вже гру перевести на другий тайм, який в нас вже за мить розпочнеться. Осоуленко. Соломко з м'ячем біжить. Соломко, його зустрічають одразу двоє футболістів. Непогано розвертається у цьому епізоді зараз гравець Євробізу. Останні секунди до кінця цього першого тайму. Точніше, 3 секунди в нас Атлетіко. І все. Бачимо, що перший тайм у нас закінчено. Йдемо на перерву.
під галас трибун, під неймовірні емоції футболістів, під просто божевільний матч ми з вами зараз спостерігаємо в нашому сьогоднішньому, так, ігровому дні. Саме Атлетико Київ грає з Євробізом. Просто матч, не знаю, це топ-топ, топ-топоч, якщо можна так сказати. 1-1 після першої половини. Нагадаю, що на 5-й хвилині Рожевський Євгеній забив, а на 14-й Роман Новаков. Новаков так відзначився за Атлетико Київ. 1-1 після першої половини. Дивимось, що буде у другому таймі, тому що, знаєте, коли Євробіз забивали, коли Євробіз свій м'яч перше забило, вони підсіли. Відверто підсіли, відверто ось десь пропустили. Ну, по грі, насправді. Атлетико дуже сильно тис на свого суперника, дуже сильно намагався ось створювати свої моменти. Дамо класний відгук команді Олександра Кольші в тому плані, що як він тактично підготувався до цього поєдинку, як класна команда загалом створює ці епізоди, десь розігрує стандарти неординарно, десь намагається більше створювати своїх моментів, так, саме футболісти Атлетико Київ. Ну і це не може не радувати, ось саме нейтрального вболівальника, який разом з нами, так, дивиться футзал Street Football Challenge у сьогоднішньому ігровому дні. Друзі, другий тайм. І другий тайм, мені здається, буде ще цікавіший, ще емоційніший. Нагадаю, що у першій половині саме Атлетико Київ заробили 5 фолів. Це могло перерости в 6-й пробуний. Проте, поки ми бачимо, Атлетико Київ не зуміли заробити 6-й фол. Ну і так само в нас поки 6-го пробувного не було. Друзі, і загалом бачимо, що саме Євробіз сьогодні створили, знаєте, десь створили епізоди, створили моменти на дві дири вперед, насправді. І це цікаво буде зараз у другому таймі. Поки Пономаренко не влучає по м'ячу, ну там дістає насправді м'яч 18 номер Атлетико Київ, і буде вкидання відворіт від голкіпера. Так, Фабрика з м'ячем, Фабрика на Осоуленко. 7 номер, не даремно в нього на спині, це доволі технічний хлопець зараз біля нас. Якщо ви бачите Осоуленко на ваших екранах, ви можете знати, що це дуже класний гравець. Потім Осоуленко. Ми домовимося з Дмитром, так, а нас поки кутовий удар. Так, невеличку паузу взяв рефері і невеличку паузу взяв ваш коментатор. Для того, щоб зрозуміти, що там взагалі відбувається. Так от, Атлетико в свого ж влучає Пономаренко. Це був гравець з прізвищем Кульша, але це не Кульша, тому що на футболці так написано Кульша на 8 номер, але це був не він, це Василь Гук. Грає під прізвищем головного тренера. Це, можливо, на вдачу, можливо, на фарт. А можливо і ні, можливо, десь і як Олександр Кульша, знаєте, десь зліво покладе таку дев'яточку, що потім собі в інстаграмі буде викладати кожен день. Це жарти. Насправді Атлетико Київ зараз в атаці, перехоплення від них. Євробіз так само забрала цей м'яч, можна спокійно зараз створювати моменти. Непогано, не дає цьому удару відбутись. Гравець саме Атлетико Київ, і тепер буде Фабрика виконувати аут, і розігрувати його, певно, будуть, ну, просто так розіграли, удар, і, ну, погано, з
майже повутинку зняв. Зараз гулки про команди Атлетико Київ. Так, другий вратар, я бачу, що вийшов. Так, ось настільки у команди укомплектований склад, настільки вони дуже класно ось... Знаєте, приходить тренування, тренуються і загалом збираються, що навіть є два голкіпера. Ну, мало є, які команди можуть собі дозволити такі от, знаєте, перспективних двох голкіперів. От, наприклад, є Рабіз лише один. Але захищає ворота сьогодні доволі непогано. Не дозволив опонента забити. У нас буде відкладений фол з боку гравців Атлетико. Є перший фол з боку футболістів Атлетико Київ. Пономаренко пробуває, відбувається зараз Євробіс. Якщо цей рахунок закінчиться 1-1, що навряд чи можливо. Ох, емоції, ох, друзі, емоційний нас поєдинок, емоційні команди. Як одна, так і інша, а що тут? Ну тут на відверто, ну відверто, так. Новаков локтем вдарив зараз свого опонента. Ну, це просто намагається нас Станіслав Іванович просто заспокоїти футболістів. І, знаєте, головне без травм. Насправді, гарний футбол, але без травм. Ну, хотілося б, щоб з футболісти... уходили з плів Street Football Challenge з розбитими носами. Лише розбиті коліна. Але це чисто професійна така ось фішка, коли ти граєш на траві. Пономаренко. Біля м'яча. Ви чуєте, як зараз... Атлетико Київ, бачите, як намагається, знаєте, десь креативно, десь красиво розігрувати аут футболіста саме Атлетико Київ. І це, за це ось ми і любимо футзал. Ух, як же зараз. Євробіс. Ой-ой-ой, як же зараз помилився футболіст Євробізу. Може привести до цього гола, ні? Що там? Відворіт і... Просто Новаков вирішив ворота, так, знести своєю, як то кажуть, тушою. Але ж ні, ворота витримали, як і витримує все це на полях Street Football Challenge. Ух, непогано, зараз непогано рухається з м'ячем футболіст Євробізу. Так, хотів заробити десь як мінімум кутовий удар для своєї команди, але ні, не вийшло і цього разу. Євробіз, непогано. Дуже непогано зараз з м'ячем рухаються футболісти Євробізу. Класно залишається м'ячем. Простріл! Ось так от. Ось вам і момент, який зараз створили обидва гравці. Пробував у цьому епізоді Потальчак. І Потальчак міг забивати. Помиляється, вибачається. Так само перед партнерами гравець Атлетико Київ. Так само у нас можливість для Євробізу. Фабріка пробиває зліва, який же сейв, просто! Оце так момент, оце так можливість. Була, класна, Фабріка пробивав, але просто
просто неймовірний божевільний сейв. Давайте зафіксуємо на 10-й хвилині другого тайму. Нас Атлетіко Київ не пропустила, але бачимо, могли забити. А я тут Фабріка хотів красиво п'ятою прокинути, але привіз собі контратаку на ворота. Знову Фабріка виводить майже один в один. Ні. Соуленко веде на Фабрика, Фабрика, ах, тут Фабрика насправді хотів десь створювати десь можливість, ну от, будь ласка. От вам і Євробіз, от вам і можливість для Євробізу, яка може перерости десь в забитий гол. Іванчук. Фол з боку гравців Іванчука. Так, штовхав спину. Але, знаєте, десь підмальовував, але все одно зараховуємо це як за фол. Точніше, не ми. Ай-яй-я, зараз як же наокотував свого ж опонента. Свіже футболіст. Уф, це боляче. Заморожувати не можна таке місце. А ні, там не туди потрапило, так? Все гаразд. Перевірив прес. Трохи. Ой-ой-ой, зараз легкий. Так, саме 22-й номер пробував у цьому епізоді. Ой, а то знову. Ми бачимо, що кутові стандарти, штрафні. Так, Петро Фабріка догрався, жовту картку отримує Петро за розмови. За розмови зараз отримує Петро Фабріка у цьому епізоді. Ну так, завівся восьмий номер. Ну і жовту картку зараз отримає 24-й Личко у Атлетіко. Чотири фоли заробили футболісти Атлетіко. У нас є і жовті картки, як не дивно, так, по таким емоціям. У нас є і забиті голи, як не дивно, по такій грі. Просто якісь божевільні, насправді, емоції в нас вирують на полі. Це зрозуміло. Такий от матч. Так, друзі, насправді хотілося б, щоб не переростало це у якихось, знаєте, травм. Чесно, це не хотілося б, а переросло в забити гол. Зараз забиває Атлетіко Київ. 22-й номер визначається в нашому епізоді.
22-й номер у нас відзначається. Ага, і п'ятий за емоції так само отримає жовту. Так, 2-1. 2-1 у нас відзначається. 22-й номер, так, саме Павло Личко забив цей гол. І поки тайм-аут беруть футболісти Атлетіко. Так, що ми маємо? Ми маємо 16 хвилин другого тайму, рахунок 2-1 на користь саме футболістів Атлетіко Київ. І Євробіс поки програє, але Євробіс по такій грі, навряд чи буде десь здаватись. Навряд чи вони будуть десь не створювати моменти, навряд чи вони будуть не забувати свої м'ячі. А може і м'ячі, це я не знаю. Подивимось, яка гра, так, за останні, три хвилини залишається до кінця другої половини. Пономаренко просто вибиває вперед, Євробіс намагається зараз контролювати цей м'яч. Фабрика, ні, це не Фабрика, це навіть 11 номер. Був це Либерчук, віддавав передачу, Євробіс м'ячем, знову Либерчук може і сам, дуже технічний гравець, ось так і робить зараз Денис. Ох, як же зараз непогано було, ось відповідь від футболіста Атлетіко Київ. Новаков кидає зараз Пономаренко, ось його зустрічає. Зараз непогано. Гравець Євробізу. Так. Що це буде? Я не знаю, насправді. Не знаю, як зараз Євробіз буде створювати свої моменти. Що тут? Що тут? Фол, так? Фол, ага. Так, все ж таки п'ятий фол. П'ятий фол і в нас Атлетік. Так, бачимо, що п'ятий фол все ж таки зафіксували рефері. Тепер Атлетіко Київ забиває у цьому епізоді. Хто?
Пономаренко в нас відзначився. Оце так-так, пішли п'ятого. Футболісти Євробізу отримали гол від Дениса Пономаренко. На 39-й хвилині рахунок в нас 3-1. Що, четверте? Ні, четверте не залітає від того ж Пономаренко. Так, остання хвилина чистого часу, навіть менше залишається. Розвели цей м'яч. Фабріка. Пробуває зараз Фабріка. Не забуває Євробіз. Останні 25 секунд у нас до кінця. Пономаренко назад. Ну і просто через голкіпера бачимо, що на відбій тепер будуть грати футболісти Атлетіко. Розуміючи, що не можна давати Євробізу перейти п'ятого польового, але це вони роблять і тепер будуть намагатись, давайте, забити. Ні, не будуть, тому що Асолонка не точно передачу віддає на партнера. А тут момент може бути. Зараз Іванчук переграє свого опонента, але не забуває в цьому епізоді Іванчук. Можливість зараз забити. Все, друзі, на цьому у нас поєдинок закінчено з рахунком 3-1. Футболісти саме Атлетіко Київ переграють Євробіз.